Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні», спілкуємось з психологом Наталею Федорук. Привіт, Наталю. Привіт, Таня. Сьогодні хочу дуже обговорити з тобою одне питання. Як продовжувати співіснувати людям в одному приміщенні, ну, квартира чи то будинок, коли їх почуття уже вичерпали себе? І в них є дитина. Це ситуація з життя. До мене звернулась людина і хотіла би дізнатися, як правильно розкласти всі оці гострі кути. Ну, дійсно типова навіть ситуація, особливо вона проявилась зараз, в цей час, коли ми були закриті, так, вимушено в такі карантинні умови. І ті стосунки, які і так з ними вже щось було, так, не те, то вони проявились тим більше, коли люди закриті були в чотирьох стінах. Універсальних методів нема. Але одне правило, яке би я сказала, так, і з точки зору навіть релігійності, не роби іншому те, що ти не хочеш, щоб він робив тобі. Тобто не робити підлості, не робити якихось скандалів, якимось чином згадати, ми тут зібралися, якимось чином колись ми в щось вірили, і якщо вже є діти, то вони точно не мають бути заручниками нашої ситуації, бо це тільки між нами щось не те. І якщо люди прийняли рішення не розлучатися, все ж таки зберегти цю зовнішню таку оболонку, то саме перше, що вони мають зробити, це домовитись, як нам жити далі. Що роблю я, що виконую я як дружина, як мама, що виконуєш ти, як тобі цей варіант, так, проговорити, тому що є ваше бачення, є бачення партнера, і зійтись на якісь такі золоті серединці. Життя рухається, іде своїм чином, так, і через деякий час, можливо, вже хтось не хоче виконувати ті зобов'язання, лінується, можливо, якісь беруть гору особисті кризи, які ми проживаємо, коли йдемо по життєвому шляху. Знову передомовлятися. Щоразу домовляємося? Щоразу, так. Це, знову ж таки, сім'я. Якщо так дуже холодно, це певний проект. І він, як у бізнесі, бізнес-партнери передомовляються або розходяться, так, або якимось чином тримаються на плаву. Тому, якщо двоє дорослих людей вирішили зберегти свою сім'ю заради того, щоб їхні діти виросли і вміють не конфліктувати, не травмувати своїх діточок, бо іноді краще розлучитися, ніж діти мають бачити цей скандал. Якщо вони можуть вище піднятися над цим, то, ну, крім домовленості, я не знаю, як можна ще жити в оселі. Якщо це, наприклад, верх бере не те, що в нас є спільна дитина, і ми заради дітей так живемо разом, а просто технічно чоловік не має куди піти, і жінка не має куди піти. Як тут? Чи може це переважити матеріальне, чи все ж таки шукати шляхи, як придбати собі квартиру? Якщо ми проаналізуємо такий історичний момент, то прості люди, вони жили в дуже обмежених маленьких домівках, а дворяни вищого, так, чину люди, вони завжди, їхнє помешкання ділилось на жіночі і чоловічі. Тобто кожен мав свій особистий простір. Прості люди, вони не мали цієї можливості, вони змушені були терпіти один одного. Звичайно, коли людина кладе собі за мету мати окреме житло, бути його власником, це хороша мотивація. Рости, так, шукати засоби для цього. І, власне, це є одна з цілей життя, яка не дає тобі, ну, закиснути, так, в тому, що є. Не подобається це? Будь ласка, ти вільна заробляти і робити, як вважаєш за потрібне. Але не всі так можуть, не всі такі є мотивовані, націлені. Багатьох людей є невіра в себе, страхи різні, багато внутрішніх переконань, так, і обмежень. Тому вони... І я знаю приклад, у мене в родині були моменти, коли розлучилися двоє людей, але вони поділили, це моя кімната, це твоя, це їжа тобою куплена, це спільний холодильник, так, але полички там різні. І вони жили так до довголіття, скажімо так, поки вже в когось не завершилося життя.
І я мала приклад, я як дитина була здивована, бо я собі мала образ дядька і тітку як подружжя, а потім виявляється, що вони розлучені були, але вони ділили помешкання. В гості вони собі могли дозволити разом приходити. Там не було якихось скандалів. І для мене це вищий рівень людяності, коли ти розумієш, що тебе пов'язало з цією людиною. Певний життєвий етап, певні емоції, що стосувалися дитини. Так, дитина вже виросла. Але зараз ми не можемо, бо ми вже старші, ми не можемо кудись так їхати на заробітки. Тому давай домовимося, що ми людино один одного будемо підтримувати. Та навіть не йдеться про таку емоційну підтримку, просто співіснувати в цьому помешканні. З точки психології, це правильний шлях? Чи все ж таки прикласти максимум зусиль, з'їхати на зйомну квартиру і не тріпати один одному нерви? Щодо нервів, то так. Тут важливо, щоб ви жили в стабільному емоційному фоні. Так? Скандали, істерики – це про виснаження нервової психічної системи. Тому нема правильно-неправильно. Є мої відчуття, мені зараз комфортно. Тобі комфортно, то давай, так якби, співіснуємо, так? Чому я говорю, що домовитись на деякий час? Тому що в житті немає нічого такого сталого. І ніхто не відкидав, так, зміна нашого сприйняття взагалі свого життя. Те, що ми старіємо, і оця кволість тіла з роками, так, в нас теж... Ми по-іншому починаємо дивитися на життя. Тому домовляємося ми на деякий час. Ну, це тільки про тих людей, які є психічно здоровими, які є зрілими. Бо зрілими можна бути і в 20 років, а можна і не бути в 50 років. Тому якщо вже так дійшло, що люди не мають тих почуттів один до одного, то хоча б людяність, як таку етикет, вони можуть зберегти. Давай обговоримо такий момент, якщо чи в чоловіка, чи в жінки вже є хтось, так, зі сторони, чи потрібно поінформувати, в мене нові почуття, в мене нові емоції, але ми продовжуємо співіснувати разом. Як на мене, це не чесно. Вести таке подвійне життя і, по-перше, мабуть, партнер уже підозрює. По-друге, а чого ти залишаєшся тоді? Суто з меркантильних таких потреб твоїх? Чому? Та? Ти не будуєш, людина не будує стосунки з тим новим. Чому дійсно не піти на те орендоване помешкання? Тут багато є моментів. Для мене це про нечесність. Але якщо люди вміють домовитись, і кожен з них на стороні щось там собі заміну якусь, так. І такі варіанти є. Я знаю варіанти, коли жінка хворіє, але вона на жіночі хвороби, але вона чітко розуміє потреби свого чоловіка сексуальні, його фізіологію, і вони вміють домовитись, що я в сім'ї, я тебе люблю, але він про це не розголошує, з ким він що. Але вони вміють зберегти і такий вид шлюбу. Тому це залежить від свідомості людини, від вміння домовлятись, від вміння говорити про свої почуття. А от таке, чи нормально, психолог не може сказати. Бо, з одної сторони, все нормально, все, що допустимо. Все, що причинає біль, те є ненормально. Давай повернемось до дітей. Дитина ж це... Там врочок в два, мабуть, ще не розуміє, але на психологічному рівні все рівно щось відчуває. Якщо це доросліша дитина, вона все бачить. Так. Чи потрібно доносити дитині, що от так склалось, ми проживаємо разом, але ми не разом, так? З татом там чи з мамою, чи якимись іншими словами донести цю інформацію дитині? Багато що залежить від того, а які питання ставить дитина. Тому що деколи ми так переживаємо, як дитина сприйме, і намагаємося терпіти свого партнера, чоловік, дружину чи навпаки, бо боїмося, як же дитина сприйме, так? А діти іноді сприймають, як належно, вони приймають ситуацію, в якій вони опинилися. От у мене є
подруги та знайомі, які розлучені. І я питаюся, а як ти повідомила дитині, що ви не живете? Вона каже, ну, в нас, знаєш, тато просто на роботі в іншому місці. Він іноді приїжджає. Вона це приймає як факт. Ну, так є. Прийде, так якби подоросліше, я буду ставити інші запитання, я тоді буду в міру її, так, сприйняття і пояснювати їй. Тому я вважаю, що потрібно з дітьми чесними бути, щоб не прийшлось так потім вигадувати на брехню ще одну брехню, а є добрі люди, які завжди допоможуть розказати. Тому є запитання, є коротка відповідь, правдива відповідь, що так в житті буває. Є люди, які вміють домовитись і живуть разом, а є люди, які не можуть домовитись, тому вони вирішують жити окремо. Але в даному випадку в тебе є і батько, і я в тебе є, ми тебе дуже любимо, ми в тебе є. Тільки ми один в одного, ну, нема вже нас. Тобто, якщо немає питань, немає і відповідей. Так, але бувають ще моменти, коли в сім'ї не прийнято говорити. Оце біда. Тому що люди не вміють говорити про свої почуття. Відповідно, таке замовчування, воно дитини створює таку тривожність або страх, що я тут у мене є запитання, але я боюсь, як на нього відреагує мама. Ну, переважно мама, так? Бо переважно залишається з мамою. Або татові я скажу, та, що до мами там вже якийсь дядя приходить. Як? Оця реакція двох людей, яких я дуже люблю, які там в моїй крові, дитину дуже тривожить. І вона може це замовчувати. І воно вилізе точно в якісь психологічні проблеми. Тому тут дуже так треба тонко дивитися, бо є питання, є відповідь, а буває, що є питання, але боюсь його задати, бо боюсь реакції. Які наслідки для дитини, якщо вона бачить, що батьки, ну, живуть разом, але вони не разом? Наслідки, так, абсолютно різноманітні, залежно від самої, від індивідуальних особливостей тої зростаючої дитини. Якщо вона жила в любові, вона наситилась цим позитивом, і є велика ймовірність того, що вона підбере собі партнера по любові. Це в тому випадку, коли і тато, і мама, які вже не люблять один одного, але які люблять дитину. І вони можуть ділитися з цією любов'ю своєю дитиною. Тому вона така пропитана цим. Але якщо вони холодні один до одного, і відповідно не виявляють ці почуття до дитини, то вона не має цього ресурсу свого внутрішнього. І вона або не заведе стосунки в майбутньому, або по типу холодності, як батьки, також продублює цю ситуацію в майбутньому. Тому дуже важливо, якщо ви вимушено територіально живете один з одним, щоб ви не терпіли один одного, ви домовляєтесь, бо ви люди, і обов'язково хтось бере на себе цю відповідальність і ініціативу, але ви проявляєте себе, бо ви розумієте відповідальність перед своєю дитиною. Бо те, що ви їй закладете, і буде залежати, як в неї буде її життя, яким вона його буде бачити. Чи таким пріснуватим, чорно-білим, чи кольоровим. Чи потрібно в цих стосунках шукати собі іншого і іншу? Ну, потреби в кожної людини є різні. Хтось вдовольняється з цим, хтось вже глибоко переконує, що нічого кращого він не знайде, нащо себе знов травмувати, так і зв'язувати. Хтось не може без романтизму, без якихось пристрасних моментів. Ну, кожен має свої потреби, своє бачення ситуації. Але я не уявляю людей, які ненавидять один одного і живуть в одному помешканні. Це дуже руйнівно на здоров'я один одного. Тому що хай ми вже не взаємодіємо тілесно, так? Хай в нас там якісь окремі каструльки, але ми в одному помешканні. Це енергетика будівлі, вона на двох впливає. І тому це дуже токсично для самої людини, яка тут знаходиться. Тому її має точно щось влаштовувати. Утримуватись за житло, за те, що приписано, за те, що там якийсь спадок, це нікуди. Це неможливо. Тому що воно, ти зазіхаєш на щось, воно через деякий час виразиться у вигляді хвороби якоїсь, у вигляді негараздів. Тому не це є пріоритеті, триматися за то помешкання. А думати, дійсно, той момент про своє.
якщо це не твоє. Якщо буває таке, що ми спільно надбали, так? То, ну, і не вдається домовитись, щоб поділити. Так? Це вже тут трошки інша ситуація. Через деякий час передомовлятися знову і знову. Думати, як відкупитися. Допускаємо такий варіант, що ці люди все ж таки не порозумілись, не домовились і вони роз'їжджаються. Як вибудувати оцю комунікацію з дитиною? Мама дитина, батько дитина, ну, ймовірно, що хтось третій там, чи в дружини є чоловік новий, чи у батька є жінка? Тут теж залежить від людини, від її здоров'я, тому що психічно здорова людина, вона розуміє, що перш за все благополуччя дитини є вище всіх наших образ, чвар і так далі. І є в мене живі приклади, коли відчим бере на себе відповідальність і дитина, яка живе з ними в сім'ї, тобто його та дружини, він її відводить до рідного тата і активно, щоб тато приймав участь. Є такі випадки, і вони просто, так? Бо тато вирішив на відстані бути. Вибудовувати стосунки. Їх треба вибудовувати. Знову ж таки домовлятися. Знову ж таки розуміти, що дійсно благополуччя дитини перш за все, і питатись, як вона хоче. Бо переважно дитина хоче, щоб тато і мама були разом. Але якщо в ранньому дитинстві для неї це дуже болюче, то вже підлітковий вік і трошки далі вона починає розуміти, що це неможливо. Але іноді це й можливо, коли тато з мамою візьме на прогулянку дитину, і вони пройдуться в парк, там на якісь атракціони, і вони побудуть разом, де вона відчує їх разом. Це можливо. Тому різні варіації. Головне зберегти сім'ю в очах цієї дитини, але в той же час маючи свої сім'ї. По годинах домовлятися, спільні прогулянки. Воно, по моїх клієнтах, що я бачу, я деколи з захоплення викликають те, як вони вміють домовитися разом. Це найвищий. І дитина живе із мамою, ночує, так і в тата. Це коли вони пропрацювали свої образи. Коли ніхто не плекає надії, таких ілюзорних, такі повернути за будь-яку ціну. Ну і дитина такою розмінною монетою, так? А ти скажи мамі то, а ти скажи татові то. Оце біда в цьому. Це так звана маніпуляція так, дитини, так? Так, використання. От, власне, на дитину такий важкий тягар лягає. Надивлячись на те, що опора її рухнула, батьки розійшлись, вона ще й мусить виконувати таку некрасиву місію. Ми проговорили з тобою про всі наслідки можливі, так? Але не проговорили про причину, чому так стається в сім'ї, яка там живе 10, 20, 30 років разом, потім відбуваються такі зміни. Вертаюсь до того і повторююсь, що все в житті змінюється. Коли ми одружуємося, ми бачимо життя, так? Якесь бачення є життя спільного. Можливо, орієнтуємося на своїх батьків, можливо, в нас є свої якісь мрії, очікування. Але життя йде, і ці очікування наші деколи просто є ілюзією. Тому що ми очікуємо від партнера щось, що він має виконувати, а в нього є інше бачення. Тому, от, власне, рухнуть ці ілюзії, і це одна з причин, що стосунки тріскають. Другий момент є те, що от подружжя – це як корабель, який по морі пливе. І він не тільки по гладкому, так, водоймі пливе, він обов'язково є якась скала, так, якісь буревії, якісь природні моменти, які стають причиною, що цей корабель хитає. Цими причинами що? Є побут, який виснажує, залежно, так, скільки там того майна і що входить в обов'язки. Чи це тільки твоя жіноча справа? Ти маєш тільки посуду мити, прибирати, а я там все зробив. Ну, є різні якісь моменти. Оце побут – це перша така скала, об яку може розбитися корабель. Далі – випробування дітьми. Вроді би ми так хочемо їх розширити сім'ю, скріпити. Але залежно, а деколи ця дитинка нездорова і може народитися. І це емоційно виснажливо. Тому це другий
так, бар'єр, який ми маємо пройти, і не всі проходять, емоційно не можуть витримати. Заслабкі. Або так, хотіла одне, а тут таке випробування, не витримала. І третя причина – це таке випробування безгрошів'я. Не всі теж його проходять, тому що в мене може бути очікування, що ти маєш мене отримувати. Бо так у мене в сім'ї було. А в нього бачення, що я сам не можу, тому що давай і ти. І от, власне, в кожного є своє сприйняття. Так от, це такі три основні причини, із-за яких наші стосунки вже перестають бути тими міцними стосунками. Плюс оці кризові періоди в житті кожного, про які ми та в окремій передачі говорили. Криза як в житті моя особиста, перехід такий з одного рівня на другий, так і, власне, нашого подружжя. І вихід з цієї кризи кожен бачить по-різному. Хтось швидко тікає, розлучаючись, думаючи, що наступні стосунки вони абсолютно будуть іншими, і не вирішує свій урок. А хтось вирішує, ну, цього немає, проблеми немає. Такі. І стосунки заходять в такий глухий кут по типу застою. Розуміють всі, що їх це не влаштовує, але ніхто не готовий про це поговорити. Що стосується ведення побуту, чи фінансової сторони, чи навіть сексуальної сторони, коли немає цих стосунків. І люди мовчать, поки вже воно не вилазить якимись болячками чи, ну, тим, що вилазить. Тому дуже важливо час від часу робити таку ревізію, як ми в помешканні робимо, так, перед Великоднім Різдвом старі речі викидаємо, так і в стосунках, переглядати їх, не просто колупати, що мені в тебе не влаштовує, а взагалі, от, які зміни відбулись от за останній рік в нас, що було доброго, що було недоброго, власне, чіткіше, що мене не влаштовує, а це причина в ньому, може це в мені, може мені страшно. Може, його не, він якось терпить, що я не розвиваюся, а я засіла, сховалась за дітей в декретній відпустці, та і навіть боюся далі рухатись. Тому є дуже багато того, що ми не бачимо. Ми, як люди на поверхні, можемо чути якісь моменти, що там в інших сім'ях, але ми зсередини не бачимо. От не дарма оці вислови «чужа сім'я, темний ліс». Тому причин є дуже багато, але важливо, щоб ви розуміли оцю кінцеву мету, а що я хочу. А я хочу ще бути з ним? Чи вже ні? Якщо ні, то так, куди я рухаюсь? Бо просто закрити очі, ніби нічого немає, і так з дня у день не вирішувати проблеми, так не вдасться. Не пройде. Бо життя – це про руки. Будь-яка криза, будь-які такі неприємність у сім'ї – це теж етап, з якого можна вийти на рівень вищий, розвинутись. Або можна закопати себе. І недобре роблять переважно жінки, ну, звичайно, чоловіки такі є, в яких реакція на кризу, вони замість того, щоб вирішувати, проаналізувати, а чому, власне, так сталося, а чого ми двоє до цього так дійшли, бо ми двоє, не тільки я чи він винен, вони починають жалітися. Замість аналізувати, замість шукати відповіді на запитання, вони починають скаржитись, ну, там, колегам за пляшкою пива, жінки йдуть своїм подружкам по телефону, а мій то, а добре, що в тебе. І вони ще більше грузнуть у цій конфліктній ситуації. Тому саме перше, що важливо зробити, це проаналізувати стан справ зараз. Чому до цього дійшло, чесно дати відповідь? Бо ми любимо іншому бачити недоліки, а за себе, ну та що, та я, так? Применшувати свій вклад. Подумати, як я хочу, і чи взагалі можливо щось з цього. Але почати з себе. І взагалі дуже важливо зрозуміти, а чи ми проговорюємо. Бо часто причиною того, що ми про це взагалі не говоримо. Ну він має догадатись. Ну, я ж губи надула, я ж вже там гримасу скорчила, так? Він має догадатися, він не має догадатися, він думає, як на завтра заробити гроші, а не хоче займатися ясновидінням. Тому саме перше – це людське ставлення один до одного і говорити про те, що вас болить.
Я певна, що багатьом глядачам ти сьогодні допомогла, і вони проведуть ось цю ревізію і почнуть говорити. Дякую, Наталі. Будь ласка. Любіть один одного, бережіть один одного, і будьте певні, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось.